Ти... Це якийсь прикол? Щось він дивно балакає. Гей, куди ви мене тягнете? Пророцтво здійснилось. Тепер ми знищимо Реміо. Що це за місце? Сторожова застава, котра боронить Київську Русь від половців. Русь? Дивіться, я живу через 1000 років. І мені дуже потрібно повернутись назад. Ми маємо заволодіти каменем за будь-яку ціну. Вони на Лолече не випадково напали. Вони шукали хлопця з каменем. Я не зміг. Оленку забрали. Врятуйте її. Або ти зробиш призначене, або вона помре. Серцем. До серця. Чувак, ти не стараєшся? Хлопчик чи дівчинка? Ми на своїй землі вистоїмо!